15 грудня перевізники оголосять кількагодинний протест. З 10 до 16.00 громадським транспортом у місті скористатися буде неможливо. За словами голови Асоціації перевізників міста Мукачева, причина у невиконанні владою умов договору. Вчора було засідання перевізників, на якому вирішили, що вже край не платять за цілий рік. И тому решили, каждый конкретно говорил перевозник, ну, спрашивали, каждый перевозник говорит, что да, треба зупинитися, щоб на нас звернули увагу. Голова Асоціації перевізників Мукачева зазначає, це вимушений крок, оскільки неодноразово зверталися у міську раду з проханням погасити заборгованість. Ілі згода така, щоб не виплачувати просто перевізникам за рік. Хоча сума там где-то, ну, мільйон где-то. Може, мало більше. Найбільше обурює перевізників той факт, що цими днями на профільній комісії міської ради погоджено з подальшим затвердженням виділення 75 мільйонів гривень на закупівлю нових автобусів, а розрахуватися з підприємцями коштів нема. Наскільки стверджує управління міського господарства, буде закуплено всього 35 автобусів. По-перше, я не впевнений, що цієї суми вистачить на ці автобуси. Ну, але таку програму нам представили дуже швидко, навіть вона ніде не обговорювалася, знову вона з'явилася тільки на самій комісії, депутати були поставлені перед фактом. Громадяни ж міста були відверто здивовані повідомленням про подібну акцію, але більшість підтримують рішення перевізників. Ви чули, що завтра з 10 до 16.00 не будуть ходити Ні. автобуси? Не платять її. Пензіяшів много, то, звісно, їм треба за то гроші вертати. Так що думаєте, що щось перевізники досягнуть з такою акцією? Да. Да. Претензії да. у вас як пасажирки до них немає? Ні, нікакого. Я дуже задоволена, наоборот, я їх уважаю, тому що вони дуже уважають пенсіонери. Ініціатори акції протесту кажуть, що розраховують на позитивне вирішення цієї проблеми і сподіваються на порозуміння з боку пасажирів.